Ми з вами давно не говорили про справжньому відверто. Тому сьогодні тема, яка у багатьох викликає напруження, але при цьому дуже життєва. Секс у трьох. Якщо ти зараз це слухаєш, значить ця тема вже десь поруч з тобою. Можливо, партнер піднімав це питання, можливо, ти сам задумався, а можливо, ти просто не розумієш, як до цього ставитись. І найперше, що важливо сказати у цій ситуації, дуже легко почати думати, що з тобою щось не так. Але правда в іншому. Секс у трьох майже ніколи не про сам секс. Це про те, що відбувається всередині пари. Це про бажання, які не проговорені, про емоції, які накопичились, про проблеми, які не хочеться визнавати прямо. Якщо не розібратися в цьому, будь-яке рішення буде помилкою. Коли до мене приходять з такими питаннями, пробувати чи ні, я завжди починаю не з відповіді, я починаю з питань. Скільки ви разом? На якому етапі ваші стосунки? Чи є зараз напруга або криза? Хто саме це ініціює? І найголовніше, навіщо? Бо саме навіщо вирішує все. Дуже часто люди самі не розуміють, чого вони хочуть. Вони кажуть, хочу різноманіття, але за цим може стояти зовсім інше. Наприклад, втрата бажання. Коли люди живуть разом довго, емоції стають стабільними, передбачуваними. І разом із цим часто зникає сексуальна напруга. І тоді з'являється ідея, а давай додамо когось третього. Наче це поверне вогонь, але насправді це спроба обійти проблему, а не вирішити її. Бо якщо бажання зникло між вами, жодна третя людина його не поверне надовго. Інший варіант – це почуття провини, коли хтось у парі зрадив і не може це пережити. І тоді виникає ідея. Якщо це буде разом, значить це вже не зрада. Це така обманка для мозку. Але правда в тому, що внутрішні процеси так не працюють. Провина не зникає від формальності. Вона або проживається, або залишається. Це один сценарій – не потреба у підтвердженні. Коли людині важливо відчуття, що її хочуть, вона приваблива, що за неї є конкуренція. І тоді третя людина – це не про секс, це про підняття самооцінки. Але тут є ризик, бо якщо тобі потрібні зовнішні стимули, щоб відчути себе цінним, це завжди буде тимчасово. І потім захочеться ще сильніше, ще більше, ще яскравіше. І так формується залежність. Є ще варіант, коли людина просто хоче більше досвіду, більше партнерів, більше емоцій, але при цьому не хоче руйнувати стосунки. І тоді секс у трьох здається безпечним варіантом. Наче всі в курсі, всі погодились, значить все норм. Але питання не в дозволі, питання в тому, що ти відчуваєш всередині. Бо якщо всередині є рівнощі, страх або неприйняття, вони ніколи не зникнуть. Вони просто проявляться пізніше і часто сильніше, набагато. І тут ми підходимо до найважливішого моменту. Немає правильної відповіді пробувати чи ні, є тільки твоя внутрішнє відчуття. І якщо ти сумніваєшся, це вже відповідь, бо такі речі не робляться через «ну давай спробуємо». Це завжди усвідомлене рішення двох людей, які однаково цього хочуть і однаково до цього готові. Не через тиск, не через страх втрати, не через щоб утримати стосунки. Бо якщо ти робиш це не зі свого бажання, ти зрадиш себе. І це залишиться з тобою назавжди. Ще один важливий момент. Ми живемо в дуже механічному світі. Однакові дні, однакові дії, однакові сценарії. І люди починають втрачати відчуття життя. І тоді вони шукають емоції. І секс – це найпростіший спосіб їх отримати. Швидко, яскраво, без зусиль.
Але це пастка, шановні, бо справжнє задоволення не в скільки досвіду, а в якості контакту з тобою, з партнером, з життям в цілому. І якщо цього немає, жодні експерименти це не замінять. Тому замість того, щоб бігти за новим стимулом, варто зупинитися і запитати себе, чого мені насправді не вистачає: близькості, емоцій, відчуття, що мене хочуть, чи просто життя стало занадто однаковим. І почати працювати саме з цим. Бо іноді чесна розмова дає більше, ніж будь-який експеримент. І в кінці я хочу сказати просту річ. Ти не зобов'язаний відповідати чужим фантазіям. Ти не зобов'язаний ламати себе. Ти не зобов'язаний погоджуватись, якщо всередині є ні. Навпаки, найдорожче рішення – це те, якому ти залишаєшся в контакті з собою. І якщо ти навчишся себе чути, ти завжди будеш знати правильну відповідь. Я дуже вас всіх люблю. На все добре. Па-па.